Пограничное управление ФСБ России по Республике Крым, далее управление, уведомляет вас о том, что в отношении вас ФСБ России принято решение о неразрешении въезда в Российскую Федерацию. Въезд на территорию Российской Федерации вам не разрешен до 26.05.2028 года. Полтавка Аліна Смутко зачитує заборону на в'їзд до Росії та анексованого Криму. Її 18 лютого дали російські прикордонники. Мене запросили в там кабіночку там до них. Після того мене взяли відбитки пальців, мене сфотографували, це типу обов'язкова процедура. І приставили до мене автоматчика і провели мене на вихід. На півострові Аліна працювала фотографом на українську службу «Радіо Свобода». До Криму їздила щомісяця щонайменше на тиждень. На її світлинах – арештовані кримські татари та їхні сім'ї. Це любима собака Ахтемачі Моза. Це його батьки. Мама вже немає в живих. Його вивезли з СІЗО, щоб він попрощався з мамою. За 3 роки зробила більше 25 тисяч фото. Ось цей кадр впіймала під час річниці анексії Криму. Тоді на святкування прийшов лідер російських байкерів, хірург. Він дотичний до кримської самооборони, до цього всього руху 2014 року. І от ці всі жінки з флагами, портретами Путіна, вони від нього, цього хірурга, від нього восторг просто. І в мене є кадр, коли він іде такий величезний, і тут така толпа бабушек. І якраз одна бабушка така, жінка, якраз от з цих прапорів вона вибігає на зустріч, щоб його обняти. А це мапа світу. На ній півострів. Тут позначено місця, де була Аліна. Це перший Курбан-Байрам, який я знімала в Криму. І це новий фотоапарат. І старий, в мене вже зараз інший. Ви бачите, такий маленький кримськотарський прапор. Це я, це така туристична карточка, в принципі. От. Горочки такі. Та, це моя особо опасна невъїздна колега, яка загрожує національній безпеці Російської Федерації. От, на фоні графіті з Путіним в Сімферополі. Заборону щодо в'їзду до Росії та анексованого Криму Аліна Смутко оскаржуватиме у Європейському суді у справах людини. Каріна Попова та Микола Єрьоменко. Новини ЮА Полтава.